При спалюванні такого сухостою в повітря здіймається дим, який значно шкідливіший, ніж нам здається. Насправді запах диму, з яким ми мимоволі пов'язуємо прихід весни, отруйний та може неабияк нашкодити нашому здоров'ю. Саме в процесі тління листя та сухостою виділяється найтоксичніша речовина першого класу небезпеки – бензопірен. Сильний канцероген і мутаген, зміни, які він викликає в нашому організмі, незворотні. А це онкологічні захворювання і генетичні проблеми у нас та у майбутніх дітей. Особливо важливий той факт, що бензопірен при потраплянні в організм з нього не виводиться, а тільки накопичується. Виходить, люди свідомо труять себе і своїх дітей. А все тому, що сухостій палили їх предки і ніби так заведено. Та насправді існує інший, більш безпечний спосіб позбуватись сухостою. Загально прийнятою практикою є компостування сухих залишків будь-якої органіки, і за якийсь певний період часу є дуже гарне, якісне органічне добриво, яке можна використати на городі, на полі. Тому люди навіть свою якусь вигоду втрачають, спалюючи оті всі сухі рештки. Один мій колега, представник німецького благодійного фонду «Реновабіс», так розповідав мені, їду в Казахстані, каже, їду день, їду, горить справа, зліва, от там дуже великі площі під пшени зерновими, да? От вони зібрали це солома, вони її палять, да? День іду, горить, другий день їду, от величезні площі, території, третій день, каже, як їду, а воно все горить, димиться. Зібрали мися і запропонували їм такі печі для спалювання соломи. От солома пресується, да, і в величезних печах спалюється. Вони запропонували і за свій, по-моєму, я думаю, що вже половина Алма-Аты навіть опалюється цим, і Астани. Якраз, власне, цією соломою, що котра там горіла десятками там років, ще з радянських часів не використовувалась. Оце Реновабіс, і там профінансував величезний проєкт в Казахстані, там цілі мікрорайони опалюються. Там, каже пан Олександр, таку технологію використовують вже останні 5 років. Наприклад, солома, вона температура її спалювання має певний такий, вона має спалюватися при певній температурі, бо якщо нижча температура, розумієте, то вона наслоюється на стінки котла і приходить, приводить в негодність, да, якби в цей котел. То вони її спалюють при певній температурі, і воно вся спалюється, абсолютно, якби воно екологічно нейтральне і максимальний якраз ефект, енергоефективність якраз саме краще. Та, як кажуть спеціалісти, окрім шкоди для людського здоров'я, спалення сухостою може стати фатальним для лісової флори та фауни. Статистика показує, що 90 випадків підпалів, ну, це є людський фактор. Люди підпалюють оце сміття минулорічне, а далі воно чи вітром, чи безконтрольно люди залишать незагашене, і починається пожежа. Вона може, як правило, ділянки примикають десь до лісових масивів, і тоді в лісників, пожежників є багато роботи. Там насправді величезна кількість, все біорізноманіття того поля, воно все понищено абсолютно. І починається з чистого листа там абсолютно все. Все, що там жило на тому полі. Ну це мало хто розуміє, бо воно ж не видно. Коли ж ми намагаємося популяризувати, розсилати інформацію, ті опалені зайчата там і так далі, ці птахи на гніздах, ота величезна кількість представників тваринного світу. В Україні за спалювання сухостою передбачається адміністративна та кримінальна відповідальність. Так, за самовільне спалення сухих решток на громадян накладається штраф від 170 до 340 гривень, а на посадових осіб від 850 до 1190. Крім того, 245 стаття Кримінального кодексу передбачає покарання штрафу від 5100 до 8500 або обмеження волі на срок до 5 років. Тому відповідальність серйозна і з цим, напевно, жартувати не варто. Та чи то штрафи невеликі, чи люди просто не задумовуються, яку шкоду можуть нанести лісовим мешканцям. Нещодавно в соцмережі Facebook з'явилась публікація, на якій видно їжака та наслідки спалювання сухостою. Жах. Подивіться, люди, до чого призводить спалювання сухих трав навесні. Там ще сплять маленькі зайченята і їжачки. Наталія Слободянюк, майстер лісу, каже, що їжаки, як і будь-яка лісна живність, необхідні для екосистеми. Люди дивляться реклами про їжачків і наївно думають, що їжаки
ласунки ласуються тільки, живляться яблуками, морквинками, тими. Насправді їжаки по природі свої то хижаки. Вони живляться малими мишами, личинками жуків і черв'ячками, також і зміями. Тому вони регулюють кількість змій. Якщо зменшується на деякій певній території кількість їжаків, то саме розумієте самі питання, що кількість змій збільшується. Та коли горить ліс, ховатися беззахисним тваринам нема де. Пожежі знищують усе живе на своєму шляху, і добре тому, кому вдасться втекти. Інколи в таких пожежах гинуть навіть люди. Прикладом є масштабні загоряння у Австралії та США. Пожежа в Австралії стала однією з наймасштабніших за останні 10 років. У 2018 році вогонь знищив понад 17 тисяч гектарів лісу. В тому ж році вогонь охопив Каліфорнію. В окрузі Шаста полум'я вбило 6 людей, в тому числі 2 дітей. Аби уникнути катастрофічних наслідків, майже кожного дня працівники ДСНС в Закарпатській області виїжджають гасити сухостій. На своїй офіційній сторінці повідомляють, що лише впродовж однієї доби ліквідували 36 пожеж сухостою та сміття на відкритих територіях. Співробітники служби порятунку вкотре нагадують людям про небезпеку розведення вогнищ на відкритих територіях та під час прибирання присадибних ділянок. Шановні закарпатці, не будьте байдужими, адже проблема пожеж в екосистемах стосується кожного жителя нашої області. Масові самопали сьогодні-завтра зможуть набути ще більших масштабів та торкнутися саме вас. Пам'ятайте, що лише спільними зусиллями ми зможемо завадити подальшому виникненню загорань сухотрав'я, а відтак убережемо Закарпаття від нищівних пожеж.